Боротьба за уряд і посади відволікає суспільну увагу від важливіших, насправді фундаментальних проблем. Країна очікує на реформу справедливості, реформу судової влади, реформу прокуратури та реформу Української Конституції, яка відобразить новий розподіл відповідальності між президентом, парламентом та урядом, а також між центральною та місцевими владами. Для таких реформ. Як і для тотальної і реальної боротьби з корупцією, необхідна воля і рішення національного проводу та всього українського політичного класу. Закликаю президента та Верховну Раду України стати лідерами таких дій. Саме вони подолають гнітючу атмосферу невизначеності та деморалізації, куди завела Україну антиурядова боротьба. Ми зобов'язані забезпечити єдність зовнішньої позиції України. Внутрішні протиріччя підривають репутацію держави. Нам слід зосередити необхідні сили для прискорення процесу мирного врегулювання і відновлення територіальної цілісності країни. Але будь-яке врегулювання не може означати компромісів стосовно європейської та євроатлантичної інтеграції України. Зміцнення внутрішньої єдності дозволить мобілізувати і посилити міжнародну підтримку реформ в країні.